Гарбуз їстівний від коренів до маків, кам'якоть, насіння та квіти успішно використовують кухарі у супах, десертах та навіть напоях. Рецептами з нами поділився бренд-шеф одного з ресторанів Володимир Грива. Починає з салату. Для салату нам понадобиться телятина вирізка, тиква, також ми будемо використовувати авокадо, пармезан, соус на основі меду, горчиці і бальзамічного уксусу. Ми будемо декорувати з допомогою мікрогріна і з'їдобних цвітів. Також будемо використовувати зелене масло. Основа – листя салатів. Рукола, лароса, фризи та лабіонда. Потім соус. Змішує руками, аби не здавлювати. Потім нарізає тоненькими слайсами телятину, яка маринована різноманітними травами. Можна вдома обжарити, наприклад, на сухій сковороді. Потім запіч її в духовці при температурі 180 градусів буквально минут 7-8. Далі збирає страву. До листя додає телятину, нарізаний гарбуз, помідори, авокадо, карамелізоване насіння. Прикрашає гарбузовими чіпсами. Стеблі мікрогріна. Це молоді стеблі проростки молодого гороха. І украсимо цвітами. Ось так виглядає готовий салат. Легкий у виконанні та корисний для організму, каже Володимир. Після демонструє ще один нескладний рецепт – супу-пюре. Нарізає імбир, цибулю та чесник невеликими кубиками, відправляє у спеціальну каструлю. Потім туди ж додає гарбуз, морквину, перець, чилі. Домашні вислові – це може бути так, як і сковородка глибока, так, як і може бути чугунна сковородка з високим бортом. Или там утятницем, другой там сотейник с толстым дном, с двойным. Додає біле сухе вино, випарює його, потім доливає курячий бульйон. Проварений суп збиває у блендері до кремового стану. Далі декорує підсмаженим беконом, зеленим маслом та снігом з кокосового молока. Офіціант робить ось такі цікаві речі. Хеллоуінський стіл гарно доповнять напої, запевняє бармен Антон. Наприклад, класичний коктейль «Кривава Мері». В нього входить водка і томатний премікс, який ми робимо зарані, заготовлюємо. В нього може входити що угодно – лимонний фреш, сахарний сироп, які-небудь соуса, ворчестер, соєвий, як більше подобається. Гарбуз унікальний за своїм складом, розповідають лікарі. Покращує метаболізм, виводить холестерин, укріплює серцеві м'язи. Овоч має багато мінералів, мікроелементів та вітамінів. Це держить А, Б, С, Ф. І це держить єдиний в цьому роді вітамін Т, який використовується для відновлення тромбоцитів. Там багато клітчатки. Клітчатка використовується при колітах, тобто при заболіваннях кишечника, особливо беременных, низкая калорийность, всего лишь 26 килокалорий на 100 грамм. Крім того, гарбуз використовують для краси, адже багатий на оксиданти. Овоч можна додавати у маски для обличчя. Він допомагає лікувати псоріаз та дерматит. А ось діабетикам та людям з язвою шлунку рекомендують вживати його обережно. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».